Вітаю всіх, хто хоче знати про останні події, що мали місце на Прикарпатті. В студії Сергій Русиняк. Упродовж наступного часу ви дізнаєтесь про усе важливе і цікаве, що мало місце на Прикарпатті. Насамперед, мова піде про наступне. У Бурштині відкрили поліцейську станцію. В Івано-Франківську – центр сучасної психологічної допомоги дітям. Та ще про людину-газету у новинах уже за мить. Першу у Галицькому районі поліцейську станцію відкрили у Бурштині. Обслуговуватиме вона, крім самого міста, прилеглі села. Наскільки відкриття такої станції полегшить роботу місцевим правоохоронцям, дізнавалися наші журналісти. 4 дільничні офіцери поліції, 3 оперативних працівники та група реагування патрульної поліції працюватимуть у Бурштині та прилеглих селах. На відкритті першої у Галицькому районі поліцейської станції був також присутній і начальник головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області Володимир Голобош. Він зазначив, поліція у місті з такою кількістю населення обов'язково повинна бути. Бурштин – це таке прогресивне місто, яке розвивається, і для такого міста поліція однозначно повинна бути присутня. На рахунок особового складу на сьогоднішній день, який тут працює, виділений в зв'язку з тою штатною чисельністю, яка дозволяє це зробити. Міський голова Бурштина Роксолана Джура каже, відкрити таку станцію у місті планували давно, тому дуже добре, що зараз вона працює, хоча саме приміщення потрібно ще трохи доробити всередині. Як і в кожному місті в Бурштині є свої питання, які пов'язані з поліцією. Депутатський корпус, місто, громада, меценати, підприємці доклалися спільно, щоб сьогодні ми були тут, міліція, в чистоті. Воно буде вдосконалитися, дане приміщення. Тут необхідно ще доставити певні технічні там кондиціонери, телефони і так далі, і так далі. Але в місті Бурштин відкрилася поліцейська станція, про те, яке ми обіцяли рік-два тому, коли пішла наша каденція до влади. З міського бюджету на облаштування одного із приміщень комунальної лікарні, де зараз розташовується поліцейська станція, виділили 165 тисяч гривень. Раніше будівля, де знаходилась поліція, була занедбаною, без належних умов для праці, пояснює депутат Бурштинської міської ради Тетяна Сенчина. Попереднє приміщення, яке знаходилося в тодішній ніби пральні, це було захарачене приміщення без всяких умов існування і дуже далеко безпосередньо від громадян міста. Тому ми сіли разом з депутатським корпусом, з міським головою, виконавчим комітетом і вирішили, де би ми могли це зробити. І так, як це приміщення пустувало, ми так якби попросилися сюди. Владислав Ігонін, старший дільничний офіцер поліції, пояснює, поліцейська станція Бурштина обслуговує в загальному 23 тисячі населення. Поліцейська станція міста Бурштина обслуговує 13 сіл і місто Бурштин включно. Загальна кількість населення 23 тисячі. Цього обслуговує 4 дільничних інспектори поліції, 3 оперуповноважених і кожен день заступає наряд групи реагування патрульної поліції на автомобілі, яка здійснює обслуговування 25 навколишніх сіл і міста Бурштина включно. На Прикарпатті СБУ знешкодила діяльність наркоторговців. Правоохоронці викрили нарколабораторію та вилучили рекордну цього року партію наркотиків, гроші та арсенал зброї. Самих зловмисників затримали. Деталі справи знають наші журналісти. Днями на Калущині працівники СБУ знешкодили наркоторгівців. Оперативники спецслужби встановили, що двоє братів з Калуша налагодили масштабний збут синтетичних наркотиків та виробництво марихуани. Під час обшуків, які були проведені за місцем проживання двох братів, а також у житлі, яке вони спеціально винаймали для цієї мети, правоохоронці знайшли 3 тисячі таблеток Субутекс. Це партія загальною вартістю близько 900 тисяч гривень. А також вилучили 10 гранат РГД-5. 4 пістолети різних марок, серед них ТТС та ЧЗ. Крім того, вилучили марихуану та кошти, вилучені від злочинної діяльності. Це більше 100 тисяч гривень. Походження зброї встановлюється, проводяться відповідні експертизи. А от для виробництва наркотиків зловмисники облаштували справжню нарколабораторію в одному із сіл Калузького району. Для цієї мети вони винайняли звичайний сільський будинок. Всередині обладнали його таким чином, щоб там гідропонним методом вирощувати канабіс для подальшого виробництва марихуани. Коноплі вони вирощували у горщичках гідропонним методом, тобто там полив ішов, підігрів, освітлення відповідне, крім того, вентиляція для того, щоб рослини не згоріли.
І таким чином вирощувався канабіс. Один із затриманих братів-наркоторгівців займався підприємницькою діяльністю, через яку відмивалися кошти, отримані зі збуту наркотиків. Зловмисники до останнього моменту не знали про плани правоохоронців. Під час затримання опору не чинили. На даний час зловмисників затримано. Їм повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу. Якраз у даний момент вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія РАІ. В Івано-Франківську презентували проекти, які перемогли у грантовій програмі від громадського ресторану Urban Space 100. Серед переможців – проекти, які стосуються культури, сучасної техніки та благодійності. Загальна сума грантів склала близько 230 тисяч гривень. Більше про це знають наші журналісти. Конкурс грантових проєктів від громадського ресторану Urban Space проходить кожного кварталу. Грантовий фонд формується з 80% чистого прибутку закладу. Цього разу свої заявки на участь у конкурсі подали 16 авторів проєктів. Координатор проєкту Urban Space Марта Гладка відзначає, з кожним разом якість поданих проєктів зростає. 10 увійшли в шорт-ліст, які розглядались на загальних зборах співзасновників, а з цих 10 6 отримали фінансування, підтримку. 4 проєкти отримали підтримку у повному обсязі, 2 проекти отримали часткову підтримку. Проекти вони фінансуються по рейтингу, тобто на самих загальних зборах шляхом прямої демократії приймається рішення, шляхом голосування приймається рішення, які проекти підтримані. Проекти переможці стосуються різних сфер. Це і культура, і архітектура, і благодійність, і сучасна техніка. Серед переможців є і проект проведення велофоруму 2018 в Івано-Франківську. Сума на його реалізацію складає 30 тисяч гривень. Співавтор проекту Володимир Радевич розповідає, грантові кошти використають для залучення фахових спікерів. Отриманий на конференції досвід потім на практиці застосують для покращення велоінфраструктури міста. Велофорум – це міжнародна конференція, яка проводиться в Україні вже 10-й ювілейний раз. І вона буде проводитися в Івано-Франківську. Минулого року в Миколаєві ми вибрали таке право спільними зусиллями Івано-Франківська і всієї велоспільноти міста. Це буде трьохденний форум на тематику сталої мобільності, велосипеда в місті, доступності міста і всього супутнього, що з цим зв'язано. Виграв грант і проект моніторингу якості повітря «Еко-Сіті». Його під керівництвом вчителів розробила команда дітей, які вивчають Ардуїно-робототехніку. Розробники кажуть, в процесі реалізації проекту його концепція неодноразово мінялася. Ми розробили концепцію основну проекту і ми розробили прототип мобільного додатка. З того часу концепція змінилася, ми почали використовувати інші давачі. Ми багато чого дізналися під час створення цього проєкту. І в даний момент у нас вже є повний прототип цього проєкту. Пристрій визначає якість повітря лазерним модулем, який просвічує повітря, що всмоктується у вимірювальну камеру. Контролер, в свою чергу, визначає концентрацію мікрочастинок у повітрі. Розробники кажуть, уже мають домовленість із міським головою щодо встановлення таких пристроїв на зупинках громадського транспорту. Сума гранту на реалізацію проекту склала 19 777 гривень. Діти розробили даний пристрій. Вони використали в ньому повністю базу Arduino. Так як ми їх навчаємо Arduino робототехніці, діти запрограмували дану плату, навчили її передавати дані через інтернет-мережу на сервер і виводити інформацію. В спільноти Arduino є свій сайт freearduino.com.ua, називається. На даному сайті вже є мапа міста Івано-Франківськ, в проєкті EcoCity. Ви можете побачити показники даного пристрою, даного прототипу пристрою. Загальна сума грантів на реалізацію проєктів від Urban Space 100 склала 229 754 гривні. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія РАІ. Доцільність призначення субсидій визначає державний соціальний інспектор. Інколи люди недобросовісно відносяться до заповнення заяв та декларацій та приховують певні доходи. Тому саме інспектор здійснює перевірку та достовірність наданої інформації. Як все надалі відбуватиметься, нашим коломийським журналістам розповіла інспектор Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Лілія Бирчак.
З введенням нових норм для призначення субсидій тепер більш скрупульозно перевіряють всіх громадян, які претендують на їхнє отримання. Про це говорить головний державний соціальний інспектор Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Лілія Бирчак. Хочу зауважити, що основним порушенням є те, що особи, тобто заявники державних соціальних допомог та житлових субсидій, не вказують покупку. Положенням про Кабінету міністрів обумовлено те, що перед зверненням на житлово-комунальні послуги протягом 12 місяців, а також під час одержання житлових субсидій, особи повинні повідомляти про покупку, про здійснення покупку. Сума покупки не більше 50 тисяч гривень. Головний державний інспектор Департаменту соціальної політики міської ради каже, що субсидії призначаються двічі на рік. Це опалювальний та неопалювальний сезони. Вона має доступ до відповідних баз і може отримати інформацію ще й про покупки, а згідно них можливо бути і не призначена субсидія. Виявляється те, що маю доступ до бази даних щодо транспортних засобів і те, що можна нам ще дають дані Міністерства фінансів. Міністерство фінансів. Тобто ми здійснюємо верифікацію. Де здійснена покупка, це оформляється юридично, тому що офіційний документ – це є договір купівлі-продажу. І там зазначено оцінка майна, де саме придбане майно, які коти. Ну, повністю у нас є база, хто здійснював покупку. Ми, звичайно, звіряємо, надаємо запити щодо вартості. Якщо люди нам не представляють даних, ми даємо запити щодо вартості, і тоді вже покупка більше 50 тисяч – це є переплата одержаних допомог або житлових субсидій. Якщо людина приховала деякі з доходів, то інспектор пропонує їй повернути відповідні кошти до бюджету, на які надавалась субсидія. У разі відмови департамент може позиватися до суду. Однак таких нечистих на руку громадян у місті над Прутом поки не виявлено. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківську відкрився центр сучасної психологічної допомоги дітям. Такий центр є унікальним для Західної України, адже тут використовуються сучасні підходи в дитячій психології. В центрі регулярно працюватимуть психологи, свою допомогу надаватимуть і поліцейські. Більше про це у сюжеті наших журналістів. Психологічний центр допомоги дітям «Серденько» в Івано-Франківську став чи не першим таким закладом в Західній Україні. Тут психологи працюватимуть практично з усіма психологічними та психічними проблемами, з якими зіштовхуються діти. Серед них і насильство в сім'ї. Ідея створення такого закладу належить Василю Серденьку, який уже майже 20 років працює у сфері дитячої психології. Каже, потреба в такому центрі назріла давно. Тут працюватимуть 5 штатних психологів, також до роботи долучатимуться і поліцейські. Коли йде опрацювання інформації зі сторони поліції, щоб мінімізувати якось психологічний вплив на дитину, бо вона вже і так постраждала, ми десь перейняли досвід європейський і створили на базі Центру психологічної допомоги дітям Серденька, створили загальну кімнату, де може працювати психолог з дитиною і з зразком позавізуального спостереження, якщо й будуть якісь необхідні запитання працівник поліції. Досвід створення зеленої кімнати для допитів є унікальним для країни. Вона особливо невимушеною атмосферою, чого немає у поліцейських відділках. Тут в дитини є іграшки, розмальовки, а психолог будує свою розмову з нею в ігровій формі. В такому середовищі дитина відкривається і розповідає про свої проблеми. В чому взагалі цікавість цієї кімнати? Через те, що дитина сюди потрапляє, вона в своєму середовищі. Тобто тут іграшки, малювання може, там пісочок, тобто те, що її повертає до дитинства, повертає її в безпечне середовище. А здається, наче дзеркало так само, та? І дитина не бачить, чи хто там є, чи її чують. Тобто вона розповідає дійсно те, що буває, а як вона працює через те, що в нас є ось така
схему, мікрофон. І коли слідчі або поліція сидить в цій кімнаті, вони задають питання, які їх цікавлять. Створення такого центру із залученням психологів є дуже важливим для роботи поліції, кажуть офіцери. Причому стосується це не лише роботи із малими дітьми, а й з підлітками, які стали жертвами чи свідками злочинів. За даними поліції, з початку року на Прикарпатті жертвами кримінальних злочинів стали 125 дітей. З них 8 постраждали через злочини сексуального характеру. У нас були випадки, коли трьохрічна дитина потерпіла від сексуального злочину. І зрозумійте, працівники поліції, вони не мають наскільки знань, умінь, це індивідуальний підхід. Тільки психолог, який має відповідні знання, він може задати певні питання, які цікавлять для слідства. І тому робота в зеленій кімнаті, так звані, це і методика зеленої кімнати, це вимагає індивідуального підходу, враховуючи особливості дитини, кожної дитини. Центр психологічної допомоги дітям знаходиться за адресою вулиця Південний бульвар, 42. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. Коломийські рятувальники протягом літа традиційно проводять профілактичні заходи в рамках всеукраїнської акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Часто відвідують фахівці і літні відпочинкові табори. Одна із таких зустрічей відбулася у таборі «Прикарпатські зорі», що в селі Слобода. Щороку у Прикарпатських зорях оздоровлюється понад 300 дітлахів, не лише із Коломийщини та Прикарпаття. Полюбляють відпочинок у горах і гості із інших областей України. Тому головний інспектор міжрайонного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Сідоров каже, що дітям влітку особливо потрібно нагадувати про правила техніки безпеки. Він разом із фахівцями служби проводить такі виступи та практичні заняття із молоддю. Рятувальники провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Під час цієї акції дітям продемонстрували пожежно-рятувальне обладнання, що є на озброєнні у місцевих вогнеборців, розповіли про випадки пожеж, які сталися на території Коломийщини, та вказали на причини їх виникнення. Хлопці і дівчата змогли попробувати себе в ролі рятувальників, приміряли обладнання, бойовий одяг, каски попробували одіти. Рятувальники звернули особливу увагу присутніх на важливість дотримання основних правил пожежної безпеки в побуті, на вулиці, також поведінки під час знаходження будь-яких підозрілих та вибухонебезпечних предметів. В ігровій формі рятувальники нагадали підростаючому поколінню, як діяти під час пожежі у будівлі. Спочатку з дітлахами проводять розмову та розповідають про роботу рятувальників. Далі вони мають можливість познайомитися із роботою вогнегасників. Але найцікавішим є боротьба із пожежею. Рятувальники розводять багаття, а дітлахи самотужки намагаються погасити його. Їхньому азарту та захопленню можна лише позаздрити. А потім традиційне катання на пожежному авто і, звичайно ж, підгул сирен. Рятувальники ще обов'язково приїдуть до табору, щоб поспілкуватися із новими змінами, які відпочиватимуть у горах. Із Слободи Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ». Людина-газета. Як хлопець з Івано-Франківська став найтатуйованішим торсом України? Скільки на його тілі тату та як друзі сприйняли незвичайне захоплення хлопця? Знають наші журналісти. Йому 30, і він називає себе людиною-газетою. Олексій Рубець – івано-франківець, який став найтатуйованішим торсом України. Про заявку, яку подавав до Книги рекордів, вже й забув. Та нещодавно йому зателефонували і сказали, що чекають у столиці. У мене не було, в принципі, в планах попасти в Книгу рекордів. Я забувався, власне, задоволення. І плюс-мінус я так уже орієнтувався, що я хочу чого, зробив трошки на торсі, трошки на руках, в іншому місці, потім це потрібно було все відповідно поєднати. Перше татуювання Олексій набив у 16 років, коли навчався у коледжі. Це була музична емблема, адже тоді для нього це було гарячою темою. На тілі чоловіка понад 200 найрізноманітніших татуювань. Якщо мене питають, скільки в мене татуювань, я кажу, одна, але велика. Ну, а там уже кому подобається, в якому місті ти сам вибирає. Олексій дізнається, дозволяв тату-майстрам вчитись на ньому. З Яремою Маликом працював найдовше. Саме він забив всю спину Олексію. Він мене знайшов в інтернеті, побачив роботи і прийшов, каже, от хочу, пора би вже щось зробити. В нього було вже тоді досить багато татух. І він каже, от хочу, щоб була татуха іменно твоєї руки. І так пішло.
одна за другою, Льоша забив спільно. Попри розмаїття малюнків на тілі Олексія є одне особливе тату – портрет друга дитинства – Віталія. У Віталія ж зображення Олексія. Це такі вже конкретні зв'язки дружні, які переходять навіть в те, що хтось з нас перший набив портрет свій. Ну, щоб підтримувати рівновагу, так само треба мати портрет тої людини. Щоб... Забивати все тіло Олексій Рубець не хоче. Каже, торсу і рук вистачить. Зараз займатиметься корекцією того, що є. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телерадіокомпанія «РАІ». На цю пору все про Прикарпаття. От які події привернули увагу наших колег з інших регіонів, ви дізнаєтесь з огляду новин України після короткої реклами. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги новини України. Бійці 24-ї бригади у тепловізор помітили групу бойовиків, котрі просувалися у бік їх позицій. Доповідь на старшого і на відкриття вогню. Диверсанти були не дуже навчені і виявили себе майже одразу, як залишили свої позиції. У них певна ротація була, і так як вони просто перші рази, та й... Ми їх так запустили, так як в розвідку, і в результаті мають всього помітили 4 диверсантів. Після того, як бійці 24-ї відкрили вогонь, ті втекли. По передачі, там, що там по раціям чули, що вроді би одного поранили, хотіли забрати. Надіємося, що не забрали. Щоб визволити своїх колег невдах, бойовики почали гатити з усього, що мали. Ну, там багато з різної стрілецької зброї, також з крупнокаліберної, ну, плюс РПГ. ДШК. Плотненько так? Так, плотно накривали. Бойовики все активніше використовують диверсантів та активно розвідують наші позиції, адже російські найманці бояться українського наступу. Так воно ж буде. Так що хай вони не переживають. Звісно, буде. А що ж ми, скільки ми можемо? Ми ж не можемо тут сидіти. Бойовики недаремно бояться, каже Дмитро, котрий воює з 15-го року, адже українська армія з того часу змінилася кардинально і може дати гідну відсіч, проте не зараз, адже діє хлібне перемир'я. І доказ тому трактор, що працює в полі за декілька сот метрів. Там тракторист, напевне, із правого сектору. Як мінімум. Одні збирають хліб, інші їх захищають з автоматом у руках. Ось так і живуть уже 5-й рік на Донбасі. За кермо під градусом. В Україні трапилася низка ДТП, причиною яких став нетверезий стан водіїв. Так, на трасі Київ-Чоп на Рівненщині п'яний водій мало не переїхав патрульного, що оформляв інше ДТП. На щастя, поліцейський вижив і забоєм гомілки він зараз у лікарні. Водія ж затримали. Як і ще одного горе-водія, уже на Хмельниччині поліцейські помітили вантажівку, що дивно пересувалася дорогою. На вимоги зупинитися не реагувала, тож патрульні відкрили вогонь. Він всі вимоги проігнорував і навпаки ще додавав швидкості, намагаючись втекти від правоохоронців. Тоді патрульні здійснили декілька попереджувальних пострілів, ну і, звичайно, декілька вже після того пострілів по колесах. А у Києві цієї ночі п'яний водій розтрощив 7 машин і заснув на задньому сидінні у патрульних. Кермувальник без посвідчення водія влаштував масштабну ДТП на столичній оболоні. Він не впорався із керуванням та врізався у припарковану «Шкоду Октавію». Від удару автівку п'яного водія відкинуло на «Фольксваген», який проїжджав повз. І після цього обидві машини влетіли на парковку торговельного центру. На щастя, постраждали тільки машини. Зазнаєш ошибку? А на Подолі вночі винуватцем ДТП став п'яний іноземець. Еквадорець на БМВ не зміг з'їхати з мосту та влетів у рекламну конструкцію у вигляді трактора поблизу пабу. На щастя, пригода закінчилася розбитим носом у водія, розтрощеним авто і понищеним тракторцем. Виявили ДТП не в результаті виклику, а просто приїжджали, патрулювали дану територію, бачили, стоїть авто. Розбити вщент. Як виявилося, це громадяни Еквадору, але вони проживають вже в Україні тривалий час.
У поліції тим часом оприлюднили жахливу статистику. Лише за минулі вихідні на українських дорогах загинуло 16 людей, ще кілька десятків потрапили у лікарні. Усього ж від початку року у аваріях по всій країні загинуло майже 1300 людей. Найчастіше причиною аварії стає саме нетверезий стан водіїв. Напередодні у Міністерстві інфраструктури заявили про повернення поліцейським градарів, проте Кабмін відповідне рішення не ухвалив. Зате вирішили з наступного року на автошляхах встановити камери спостереження. Поки у стінах Вищої кваліфікаційної комісії суддів проходять іспити, на вході вже збираються активісти. Кілька десятків харків'ян приїхали до Києва з плакатами, вимагають звільнити суддю Антонова, який вже 3 роки веде і переконують люди, затягує справу Геннадія Кернеса. Суддя Антонов сидить на своєму троні. А Кернес руководить процесом. Сам суддя повинен був сьогодні пройти тест на профпридатність. Проте на годиннику вже 11. Екзамен триває 3 годину. Антонов на іспит так і не прийшов. Суддя не з'явився. Від суду надійшло повідомлення про те, що суддя перебуває в нарадчій кімнаті з 10 липня 2018 року. Тому він не з'явиться сьогодні на виконання іспиту. У нарадчій кімнаті він все в тій же справі Кернеса. Другий тиждень думає над вироком. Закон такі тривалі роздуми не забороняє. Одна із статей, яка закидається, там більш тяжка, але ж ми не знаємо, що у нього залишиться. Якщо злочин передбачає до 5 років позбавлення волі, це середньої тяжкості, але строк давності 5 років. А якщо там тяжкі, до 10 років. Але ще питання, а що у нього залишиться? Кернес інвалід, навіть якщо щось залишиться, а чи буде він відбувати покарання, бо у нього така хвороба, яка може передбачати, що його неможливо застосувати, наприклад, позбавлення волі. Однак активісти переконані, таким чином Антонов протягне час, щоб присудити Кернесу менше покарання. Як громадська організація вживемо всіх заходів, будемо його з дому зустрічати, на роботу проводжати. Тут його будемо охороняти, щоб суддя почувався в безпеці і жодна людина, жодна особа не впливала на його рішення, не втручалась в розгляд цієї справи. На Чернігівщині від отруєння грибами померла жінка. Це сталося після того, як вона поїла смажених сироїжок. Її із симптомами отруєння госпіталізували. Імовірно, у страву потрапила отруйна бліда поганка. Медикам врятувати хвору не вдалося. Наразі спеціалісти Чернігівського обласного лабораторного центру проводять розслідування випадку отруєння. Медики закликають бути обережними із грибами. Зокрема, у київських лікарнях уже нарахували 6 потерпілих, а минулого тижня на Одещині внаслідок отруєння грибами загинуло 2 людей – вагітна мати та її 11-річний син. Тут він нагадує світу про збитий Боїнг з російським боком. Тут ще новачок биває, поки світ спостерігає за футбольною першістю в Росії. А ось тут апелює до совісті наших депутатів Ледацюк. За ці роботи художника Андрія Єрмоленка неодноразово банили у Фейсбуці. Зустріч автор скандальних банерів призначає нам поблизу фундаменту Десятинної церкви. Каже, для нього це місце сили. Створило з мене десь киянина і закохали. Саме сюди його з сестрою в дитинстві приводив батько і розповідав про історію України та її столиці. Батько підводив, розказував, звідкіля почався Київ, про Щековицю, Хоровицю, про Замкову гору, про Паскотінку, про урочище Кожем'яке, про це все. На Андрієві футболка з його власним принтом. Це фактично перший шеврон, який я зробив, це оце зображення, це друга сотня Майдану. Вони стояли на Інститутській. Єрмоленко каже, малював з дитинства. Розмальовував печі, писав портрети друзів. Та батьки порадили вчитися на хіміка. Однак і на парах Андрій Єрмоленко продовжував малювати. Його називають одним із засновників жлоб-арту. Саме Єрмоленко створив альтернативу для стрибка і гарнюні, яких презентували МЗС 7 років тому для популяризації України у світі. Ось вони, жлобартівські гопуня і повійка. Підійти сюди, подивитися от сюди, і ви зрозумієте, чому жлобарт.
центр Києва, культурне місце. Люди ходять, начебто жлобів то й немає. Але якась же паскуда стояла тут, курила і набила оцими бечиками оцю ось колону. Зараз художник живе на два міста, зізнається в коханій дружині львів'янці, заради якої майже перебрався до Львова. Хоче бути прикладом для своїх синів 8-річного та 5-місячного. І розповідає про свого героя. Це Олег Сенцов. Я особисто не знаю Олега, але він поставлений в такі умови, коли він зробив отой от вибір, який дуже багато людей бояться зробити. Я не хочу його з нього робити ікону. Але, безперечно, він одна із крутих особистостей України. Спостерігати за подіями і нічого не робити – це все одно, що бути їх співучасником, переконаний Єрмоленко. Ми ж всі бачимо, до чого все ведеться. Ведеться до повної здачі Криму. Трамп зустрічається з Путіним, Макрон їде на чемпіонати. І потім, коли це відбудеться, українці скажуть, як же ж це вони могли? Чувак, ти українець, ти маєш кожен день нагадувати, що так робити не можна. Планує зібрати свої роботи на одному сайті в гарній якості, щоб кожен міг безкоштовно їх роздрукувати. Так вони будуть ефективнішими. Адже творить він заради однієї мети. Щоб хлопці додому повернулися всі живими, неушкодженими, щоб мир настав. Щоб педлюки з України пішли. Це були новини України. Завершую інформаційну картину дня. Огляд міжнародних подій. Цей колись жвавий курорт на Егейському морі за кілька годин перетворився на символ національної скорботи Греції. Масштабна пожежа, яка спалахнула у Маті 24 липня, забрала життя щонайменше 85 людей і знищила 2,5 тисячі будинків. Точна кількість жертв до цього часу не встановлена. Кілька десятків людей вважають зниклими безвісти. Правоохоронці продовжують обстежувати спалені будинки, шукаючи рештки людей. На четвертий день після смертоносної пожежі до міста приїхав перший представник уряду, міністр оборони Панос Каменос. Жителі Маті не стримували гніву, спілкуючись із чиновником. Ви знаєте, що тут живуть літні люди, і ви кажете, що вони мали пропливти майже 4 кілометри? І дійсно, коли Маті дісталися лісові пожежі, люди кинулися до узбережжя в пошуках порятунку. Ми побігли у бік моря. Ми занурилися у воду і спробували відплисти подалі, щоб уникнути чорного диму. Але не всі змогли дістатися моря. Рятувальні служби також не змогли оперативно провести евакуацію, адже вогонь дуже швидко поширився містом. Місцеві жителі покладають відповідальність за таку велику кількість жертв на владу і звинувачують її у неефективності. В уряді ж говорять, будинки у місті зводили ще у 70-80-ті роки без офіційних дозволів. Через хаотичну забудову Маті перетворилися на пастку. До моря складно було увійти, оскільки шлях був перегороджений приватною власністю. Хвіртки були зачинені. Вибратися до води можна було лише через вузькі проходи між маєтками, а слідчі взагалі з'ясували, що пожежу могли почати умисно. Влада Греції має серйозні докази того, що пожежа, в результаті якої загинуло більше 80 людей неподалік від Афін, почалась в результаті підпалу. Але поки правоохоронці не розголошують подробиці розслідування. Лише зазначають, що на підпал вказує аналіз супутникових знімків. Між тим, родичі загиблих прибувають до моргу у Афінах для ідентифікації загиблих. Упізнати їх складно, тому що тіла сильно обгоріли, тож доведеться робити ДНК-тести. А на це може піти не один місяць. Німеччина запропонувала надіслати до Греції своїх фахівців та необхідне обладнання, аби пришвидшити процедуру. А тим часом, на зміну спеції, у Грецію прийшли дощі. Сильні зливи допомогли остаточно загасити лісові пожежі. Патрулювати Нью-Йорк на конях – робота не з легких. І її успіх залежить не лише від поліцейських. Важливо, щоб їхні швидконогі напарники були добре підкованими. За цим стежить бригада ковалів. Міняти підкови коням їм часто доводиться прямо на вулиці. Ми затискаємо ногу, підпилюємо копиту і стежимо, щоб поверхня вийшла рівною. Потім прибиваємо підкову. Далі треба впевнитися, що коню зручно. Ковалі повинні мати ветеринарні знання.
Треба не просто підкувати, а переконатися, що щеплення з покриттям хороше, а ноги коня ступають рівно. Якщо ми добре піклуємося про коней, вершник теж у безпеці. І хоч уже 21 століття, інструменти для підковування майже не змінилися. Ось тільки замість кузні – автомобіль із високотемпературною плавильною піччю. За роботою зацікавлено спостерігають перехожі. Це викликає справжній переполох. Людям цікаво, вони хочуть знати, що це там роблять. Дивовижно те, що в наш час коней підковують прямо на вулиці. До того ж, маємо автомобіль-кузню, зроблену спеціально для поліції Нью-Йорка. У цій бригаді ковалів працюють три фахівці. Вони опікуються півсотнею коней. Крім мобільних кузень, є стаціонарні – на Мангеттені, у Брукліні, Бронксі та Квінсі. Коні служать у поліції Нью-Йорка вже 160 років. Сам департамент поліції було створено 1844 року. Цей магазин стоїть у йорданському місті Гхор ас-Сафі на узбережжі Мертвого моря. Сюди туристи приходять, щоб купити вироби з яскраво забарвленої тканини. Рожеві, червоні, блакитні, зелені подушки, сумки та сарафани – усе це набуло відтінків не завдяки хімічним речовинам. Фарби подарувала сама природа, а точніше – місцеві рослини. Утім, один колір отримати було не вельми просто. Цей яскравий синій відтінок дає рослина під назвою індигофера красильна. До речі, саме її змішують із хною, щоб отримати басму. Її батьківщина – Індія. Але працівниць підприємства це не зупинило. Вони почали вирощувати ці кущі тут. Спочатку мали проблему з отриманням синього кольору, бо в природі його дає лише індигофера. Ми замовили таке насіння в Індії і почали вирощувати. Тепер намагаємося домогтися максимальної яскравості. Йорданія – одна з лише двох країн арабського світу, де успішно вирощують індигоферу. Уся продукція, яку ми використовуємо, на 100% йорданська. Вирощують рослину на фермі неподалік від магазину. У день повітря нерідко прогрівається до 39 градусів. Але урожай усе ж збирати треба. Потім жінки викроюють одяг і поміщають його в каструлі з усілякими барвниками. Підприємство відвідують туристи з усього світу. Вони розповіли, як вони це роблять і що роблять. Ми зайшли подивитися, які є варіанти. Мені особливо сподобалися сарафани. Збираюся один купити. Сафі Крафтс – це екологічний бренд, який було створено ще 1999 року. 2013-го його почало підтримувати ЮНЕСКО. Політ тривалістю 19 секунд. Саме стільки протримався в повітрі кайтер з Італії Айртон Коцоліно під час світового чемпіонату скайтбордингу «Біг Ейр». Він проходить на острові Канарського архіпелагу Фуертевентура. Кайтери часто виконують довгі стрибки, але такі, як цей, велика рідкість. І хоча у підсумку італієць посів лише третє місце, він дуже радий своєму досягненню. Каже, так розхвилювався після рекордного стрибка, що після нього став часто падати, через що й не зміг стати переможцем. Мені сказали, що я пробув у повітрі багато секунд. Це мій особистий рекорд. Я такого раніше не робив. Я дуже радий. Перше місце зайняв австралієць Джеймс Кар'ю. На другому – спортсмен із Кабо-Верде Міту Монтеро. Рекорд із найтривалішого стрибка скейтбордом належить американцеві Джесу Річману. 2007 року він протримався у повітрі 22 секунди. Однак Річман був прив'язаний до своєї дошки, а Коцоліно – ні. Змагання з віндсерфінгу та кайтбордингу проходитимуть на Канарських островах до 5 серпня. У цьому традиційному спортзалі в Тегерані 5 днів на тиждень звучить дарбука. Вона супроводжує групові тренування з найдавнішого виду спорту в Ірані – варзеш пахлевані. Ця традиційна система містить елементи гімнастики, бойових мистецтв і музики, а також силові вправи, духовний складник і літературу.
Ще до нашої ери в першій Перській імперії за допомогою таких прав готували воїнів. Приблизно 700 років тому це перетворили на спорт, який дійшов до наших днів. Місце тренувань називають будинком сили. Заняття переважно проводять увечері. Кожне триває до 4 годин. Це спорт шляхетності, доброти, поваги та ввічливості. Вхід до зали низький, тож входячи мусите залишити своє его за дверима. У всій країні таких залів близько тисячі, і їх кількість дедалі зростає. Я так звик до цього спорту, що коли пропускаю хоч день, то відчуваю, що чогось бракує. І чиновники, і атлети мають підтримувати цей спорт і зробити його знову популярним. Цей вид спорту – один з небагатьох у світі, у якому на тренуваннях має грати жива музика. Під час занять використовують незвичайні предмети, а рухи іноді медитативні. 2010 року ЮНЕСКО додала цей спорт до свого списку нематеріальної культурної спадщини людства. Німецький астронавт Олександр Герст зателефонував з Міжнародної космічної станції жителям рідного міста Кюнцельзау. На площі біля екрана зібралися десятки його шанувальників. Герст відповідає на запитання і розповідає про себе. Для мене дуже важливо те, що можна зателефонувати своїм рідним і друзям. Інакше я не виділяв би часу для спілкування з ними. Я все одно сумую за ними, але завдяки телефонним дзвінкам усе не так уже й погано. В експедицію на МКС астронавт узяв талісман. Розповідають для тих, хто не знає, що це. Це скам'янілість молюска Пскохарталя. Я взяв її в космос як символ рідного краю та обіцяю вам, що вона повернеться разом зі мною. Герст спілкувався із шанувальниками 20 хвилин. Деякі приїхали навіть з інших міст. Ми приїхали з Берліна, хотіли побачити це наживо. Я родом із Гогенлоєм, і так чудово побувати в рідних місцях і подивитися, як хороший хлопець, наш співвітчизник, говорить з нами з космосу. Я з Кюнцельзау. І я шанувальник астронавта Алекса. На таку відеоконференцію приходжу вже вдруге. Унікально, що на МКС працює німецький астронавт і що є можливість безпосередньо спілкуватися з ним. Це чудово. Олександр Герст – 11-й німецький астронавт. 2014 року він здійснив свій перший політ у космос. На борту МКС Герст провів понад 165 діб. Двічі виходив у відкритий космос. Зараз він працює на орбітальній станції у складі експедиції МКС-57. Водночас Герст став першим німецьким командиром екіпажу Міжнародної космічної станції. Про все важливе і цікаве до цього часу журналісти каналу «Раї» повідомили. На нашому сайті ви завжди знайдете потрібну вам інформацію про події в Україні, світі і на Прикарпатті. Будьте в курсі важливого, гарного усім настрою і хороших новин. Нехай щастить!